Вітаю вас, пані та панове. В ефірі «Тема дня» і наш сьогоднішній гість Вадим Гуцул, начальник головного територіального управління юстиції в Кіровоградській області. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Вадим, минуло півроку вашої діяльності, вона була дещо направлена на певні зміни. І недавно була проведена презентація в рамках, так би мовити, звітності перед громадськістю за роботу вашого управління. Як взагалі ви можете оцінити роботу, як відбувався звіт презентації? З урахуванням тих показників, які ми бачили і навіть за результатами 5 місяців в Міністерстві юстиції під час проведення колегії, міністром було відзначено роботу загально як задовільно. Однак деякі питання були акцентовані, про які я далі скажу, на яких треба буде звернути увагу і посилити, покращити діяльність. Звичайно, що в загальному плані і в управлінні державної реєстрації нашій нотаріату, а також в управлінні державної виконавчої служби робота загалом є задовільною. Є деякі питання щодо вирішення, і ми їх будемо намагатися. Головними питаннями, які я би хотів акцентувати, які є досягнення і за півроку, і взагалі з початку того, як я прийшов на посаду і разом з командою Головного територіального управління юстиції, це досягнення відкритості до громадян, повага до честі і гідності їхньої. Проведення оцих відкритих наших виходів і флешмобів, постійного спілкування на вулицях із громадянами, надання їм консультацій разом із безоплатною правовою допомогою, виїзди безпосередньо мене, як керівника і заступників головного територіального управління юстиції до районних центрів, де разом з райдержадміністраціями і БПД ми проводимо такі консультації. Також мушу сказати і про наше створення нового намету інформаційного, який вже працює декілька тижнів на території міста Кропивницького з метою інформування про наші сервіси, про ті права, які наші громадяни мають, про те, як вони можуть захистити наші права. І в цьому інформаційному наметі є всі буклети необхідні по напрямкам, які цікавлять наших громадян і що вони повинні знати. Ми над цим постійно працюємо, удосконалюємо, розробляємо нові буклети для тих чи інших питань, які в більшості цікавлять наших громадян. Мушу сказати, що і ми працювали в такому напрямку завдяки цьому і внов створеній національній програмі «Я маю право». Ми започатковуємо її на базі Мін'юсту, який був презентований ще 7 червня. Міністр юстиції разом із компанією «USAID» запустили цей проект. І цей проект, я вже говорив, не буду детально зупинятися, але ідея така, що боротися із свавіллям чиновників, в тому числі у сфері правосуддя, в сфері захисту прав власності і корупції у вищих навчальних закладах. Зараз ми до цього готуємося, у нас є місяць для того, щоб підготуватися з інформаційними банерами, з інформаційними листівками, і навіть буде додатковий інформаційний намет щодо цієї програми «Я маю право». Ви нас побачите з 1 вересня, ми будемо працювати в цьому напрямку. Та завдяки цим питанням, які ми створювали по відкритості, ми зменшили кількість скарг і звернень громадян на 28% порівняно з минулим аналогічним періодом, тобто за перше півріччя 2017 року порівняно з першим півріччям 2016. Це говорить про те, що я й сам бачу, про те, що фактично люди нам почали довіряти, і ми ту масу проблемних питань закрили, які були навіть і повторними проблемними питаннями. Я бачу це і по зверненням, які, ну, кількості людей, які знаходяться в приймальні. Це також сприяло тому, що, не дивлячись на графік прийому громадян, які в мене як особисто, як у керівника і заступників є, ми приймаємо громадян, коли вони прийдуть, не щоб вони не ходили подвічі, особливо ті люди, які похилого віку. Тому направлення на таку відкритість, вона вимагає доволі таких незвичних кроків для такої структури, як управління юстиції. Як люди приймають? Як громадяни відреагували, по суті? Я вам хочу сказати, що дуже позитивно, і їм це подобається, і не тільки громадяни, це і бачать громадські активісти, до яких ми
ходимо на громадську раду, яка створена при облдержадміністрації. Вони бачать, що ми надаємо будь-яку інформацію. У нас немає вибірковості, чи ми надаємо цю інформацію сьогодні, а завтра ми вам не дамо, бо це нам не цікаво. Ми повністю відкриті і повністю допомагаємо і консультуємо, навіть якщо це не наші повноваження. Ми надаємо консультації в правовому полі в межах чинного законодавства для того, щоб ми допомогти людям чи тим же громадським активістам встановити справедливість і права наших громадян. Тому таким чином ми здійснюємо. Я вам хочу сказати, що про виступи в ЗМІ ми також зробили великий прорив в будь-яких ЗМІ. За цей рік ми всіх виступів головного територіального управління юстиції – це 965. Якщо в минулому році за весь рік було 556. Це в 3,5 рази більше. Це означає, що ми дійсно доносимо до наших громадян всі ті можливості, які вони можуть використати, використовуючи наші сервіси, а також роз'яснюємо їхні права, які вони мають право не тільки в сфері юстиції, а в сфері медицини, в сфері там забезпечення соціального і тому подібне. От говорячи про сервіси, якраз була запущена маса проєктів, в тому числі шлюб за добу і видача посвідчення про народження дитини прямо в пологовому будинку. Як ці всі вони відчувають себе зараз? Це загальнонаціональні проекти, які вже мають масштаб свої українські ці проекти. Добре, що вони добре сприйнялися нашими громадянами. Шлюб за добу фактично ми вже проводимо з 31 березня. На сьогоднішній, на перше півріччя у нас одружилося на Кіровоградщині 57 пар. Вже липень був дуже жвавим, інтенсивним. На сьогоднішній день уже в нас 94 пари. І в цьому місяці, найближчим часом, ми будемо соту пару, я особисто вийду для того, щоб привітати і зробити серйозне таке свято, для того, щоб презентувати нашим громадянам ще більше цей онлайн цей сервіс. Крім цього, вручення свідоцтв про народження за півріччя ми вручили 2001 свідоцтво за півріччя. Якщо говорити з початку пілотного проєкту, це з 29 грудня 2015 року, то ми вручили більше 5000 таких свідоцтв про народження безпосередньо в пологових будинках. За півріччя також, крім цього, ми вручили разом із свідоцтвами про народження довідки про місце реєстрації новонародженого. Це було у нас 456 довідок. І це говорить про те, що чому їх менше, ніж самих свідоцтв. Це говорить про те, що або людини ще недостатньо знають про наш сервіс, тому ми будемо робити в цьому напрямку багато кроків, щоб все-таки розповсюдити як в пологових будинках, так і в інших місцях. І ще це має значення в тому плані, що на території міста Кропивницького ті, хто народжують дітей, не завжди є вони місцевими мешканцями. Тому місцевим тільки видаються такі довідки місцевим мешканцям у Кропивницьку. А тим гостям, які народжують у пологових будинках Кропивницького, вже видаються довідки, коли вони поїдуть додому, чи то в Долинську, чи Добровеличківку. Важливим питанням хотілося б, ми встигли зачепити, є питання рейдерства. Люди страшенно переживають, фермери не готові, виявляються дуже часто до таких подій. Я знаю, ви проводили масу роботи, якщо можна коротко, про цей сектор. Так, ще до тих рейдерських подій, які відбулися на Кіровоградщині, ми розпочали ще в минулому році роз'яснювальну кампанію щодо прийняття антирейдерських законів, щодо посилення кримінальної відповідальності, щодо деяких обмежувальних заходів у реєстрації, такі як, наприклад, під час змін юридичної особи необхідно обов'язково посвідчення статуту або протоколу, необхідне посвідчення нотаріальне, якщо раніше цього не було. Там дуже багато цих заходів, і ми ці роз'яснення проводили в багатьох районах. Наприклад, в цьому півріччі ми в 9 районах. Це в Маловисківському, Новгородківському, Долинському, Бобринецькому, Новоукраїнському, Петрівському, Світловодському, Олександрійському, Новомиродському районі, райдержадміністраціях чи то в інших приміщеннях проводили такі круглі столи роз'яснювального характеру для землевласників, для керівників і бухгалтерів сільськогосподарських підприємств, з тою метою, щоб їм надати консультації, як убезпечити себе від рейдерства. Але, на жаль, рейдер все-таки
розвивається, думає і шукає інші підходи незаконні, ну, для того, щоб державою до того, так, щоб все-таки заволодіти чужим майном. Як ми бачили, перший випад, який відбувся у Благовіщенському, на щастя, вдалося врятувати всі 151 ділянку, яку зареєстрували наші реєстратори Новоархангельської селищної ради. Ми маємо дуже хороший приклад, коли Мін'юст скасував всі ці 151 державну реєстрацію і фактично поновив права цих громадян. На жаль, цього не зміг зробити Мін'юст, уже те, що відбувалося по Побережинці, у зв'язку з тим, що рейдер зухвало діяв і опередив, скажімо так, самого потерпілого, подавши позовну заяву до суду, Дніпропетровського окружного адміністративного суду. А якщо є позовна заява з цього питання, то Мін'юст не має права розглядати таку скаргу. У зв'язку з цим Мін'юсту не надалося змоги поновити права громадян. Тепер тільки залишається правове поле у судовому процесі. Мушу сказати, що ми працюємо, не зупиняємося і будемо працювати. Якщо що стосується розгляду комісії на скарги державних реєстраторів, там, де є бездіяльність і відмова, то наша комісія Головного територіального управління юстиції на ці, як я повторюю, відмови та бездіяльність державних реєстраторів розглянула 20 скарг. Із цих 20 скарг трьом державним реєстраторам ми обмежили доступ тимчасово, блокували як таке дисциплінарне і адміністративне покарання. Тут мушу сказати, що багато роботи, і ми не зупиняємося, будемо спілкуватися з усіма землевласниками, з усіма громадами для того, щоб попередити це питання. Я думаю, що варто сказати нам і про онлайн-сервіси, онлайн-будинок юстиції, який був пілотований спочатку на базі головного територіального управління в місті Києві. Тепер воно розповсюджено на всю територію України. І серед цих сервісів, їх 20 всього, є такі цікаві сервіси, як реєстрація бізнесу безпосередньо через комп'ютер, не виходячи з дому чи з кабінету, чи то громадського формування. Або подача онлайн-заявки на отримання дубліката свідоцтва про народження чи свідоцтва про одруження. Або подача заяви щодо прийому на прийом в відділі державної реєстрації актів цивільного стану, або навіть і отримати самоконсультацію прямо онлайн, в онлайн-режимі. Такі сервіси Мін'юсту спонукають до того, щоб громадянин менше стикався з чиновником, ходив, оббивав пороги і зменшувалася корупційна складова. І таким чином ми змогли надати якомога якісніші послуги нашим громадянам. І мушу ще додати, що по державній виконавчій службі у нас були питання від Міністерства юстиції в двох напрямках. Я, як я обіцяв, скажу, що саме в нас недопрацювання – це опис та реалізація земельних ділянок, а також стягнення виконавчого збору порівняно з минулим роком. Тому ми в липні місяці підтягнули ці показники, працювали разом із керівником управління державної виконавчої служби. На сьогоднішній день у нас вже передано на реалізацію землі десь близько, якщо передано 21 земельну ділянку, описано 87. За півріччя було 60 описано і 9 тільки передано. Що це означає? З тими змінами, які відбулися в законодавстві, ми земельні ділянки тепер маємо право реалізовувати ті, на які не накладено мораторій законом. Це означає, що паї ми не можемо реалізовувати, але земельні ділянки, які під будівництво в містах чи селищах, селах, а також ті земельні ділянки ОСГ, так називаємі, для селянського господарства, особисто селянського господарства, вони є в нас право для реалізації. Тому прошу вчасно звернути увагу на ці речі і вчасно платити свої борги, для того, щоб не позбутися земельних ділянок, які вас кормлять. Ну, підсумуючи, можна сказати, що півріччя минуло доволі вдало. Будемо бажати вам, аби друге минуло ще більш вдало. І дякуємо, що завітали, дякуємо за всі коментарі. Бажаємо вам успіхів у подальшому. Нагадаю глядачам, у нас в гостях був Вадим Гуцул, начальник головного територіального управління юстиції в Кіровоградській області. Всього вам найкращого.